Добрий день, панове. З вами дідо Лесь. Вийшов прогулятися я у ліс. Сьогодні 24 січня 2020 року. Як бачите, в лісі снігу немає. І що тут є? Ну, хіба що вже зеленіє трава. Все, трава посходила вже, зеленіє. Мені здається, вже скоро тут їжаки будуть бігати. Але, власне, мова сьогодні піде не про те. Учора в суботу, 23 січня, по всій Росії відбулися протести за Навального. Починаючи від Владивостока і закінчуючи Москвою, всі міста дружно піднялися на протести. Ну, звичайно, було в різній кількості їх в різних місцях. В залежності від того, звичайно, де, яка зарплатня, який рівень життя, де низький рівень життя, там і повиходили люди. А це і Далекий Схід, це і Алтай, це і Сибір. В Сибіру особливо такі депресивні регіони, як Красноярськ, Омськ. Ось вони, власне, і виходили на протести. Ну, які я можу зробити висновки? По-перше, нам Навальний чим цікавий? Нам Навальний цікавий тим, що він може вчинити якусь колотнечу у Російській Федерації. Що нам було б на руку, як кажуть. Як політик, той, що має перспективу прийти до влади, я, звичайно, в цьому сумніваюся, що він прийде до влади, але якби він не прийшов так гіпотетично, то я вважаю, ніякої користі він для України не приніс. Тому що росіянин, а тим більше зросійщений українець, він хахол, нічого він доброго Україні не принесе. У них там якась нав'язлива ідея, що, мовляв, ми один народ, нам треба об'єднуватися. Якби це і треба було об'єднуватися, ну, з якоюсь праведною метою, а то ж у них для чого йде взагалі оця ідея об'єднання білорусів, українців, росіян, для чого? Ну, з метою протистояння Заходу. Тобто вони вважають нас, росіян, як якийсь інструмент додатковий для протистояння Заходу. Мовляв, ось ми зберемося знов докупи, і ось тоді ми вже покажемо кузькину мать. Так що, я гадаю, тут перспективи нема ніякої з цього об'єднання. Але хотілося б сьогодні детальніше тут розібратися, хто тут взагалі такий Навальний. Я його бачив ще в 2012 році, по-моєму, він виступав на українському телебаченні, на якомусь ток-шоу, і там бив себе в груди, що він українець.
що він все дитинство провів в Україні. Можна підняти, десь, мабуть, є в запису це ток-шоу, але в кінці, як завжди, ж таки про братські народи. Ось, тому я якби тут не бачу ніякої перспективи всім Навальним, для України я маю на увазі. Ось, значить, Навальний, так якщо взяти його біографію почитати, то по батькові він дійсно українець. Ну і прізвище, ми ж бачимо, що Навальний – це українське прізвище. Батько його родом із Вишгородського району Київської області. Ось, закінчив він Київське військове училище. І після закінчення по направленню попав служити під Москву. Ну, десь там в Одінцовський район. Ну, там і народився Олексій Анатолійович Навальний. Він має досить непогану кебесу, мисляча людина, має декілька освіт. Там вже він женився тоді. Ось, і дочка в його навчається десь на Заході, в Америці, не то в Європі, студентка. Він розповідає, що все дитинство він провів в Україні. Ну, знаєте, як батько військовослужбовець, десь там під Москвою. Ось, як наставало літо, то зазвичай цих маленьких москаликів їх відправляли сюди, в Україну, бо тут були овочі, фрукти, тепліше, літо довше, можна було погуляти. Ну і Олексій розповідає, що майже все дитинство тут він проводив в Україні. Ну, тоді відбулася Чорнобильська катастрофа, і вже їздити туди до родичів було вже неможливим в зв'язку з зараженням цієї всієї території. Тому його родичі там роз'їхалися по Україні, хто куди, і він туди більше вже, з його слів, він вже туди не їздив. Але казав, що там він відвідував могила діда його там. Дід його був Теслею. Щось він там робив, вікна чи двері, чи ще щось. А бабка його була, ну, звичайною колгоспницею. Пропрацювала там у колгоспі, ну так, не знаю, може там в якійсь польовій бригаді, можливо, дояркою, не знаю. Ну так, сказано, що була вона там в колгоспницею. Ось. Ну, я про що хочу загострити увагу, що Олексій, він по батькові він українець. І яку він може принести Україні користь взагалі? Ну, давайте так подумаємо. Адже Радянський Союз хто зруйнував? Хто почав оцю перебудову? Хто почав оцю колотнечу? Ну, всім відомий нам, уважаємий наш любимий Михаїл Сергійович Горбачов.
Так, родом він сам із Ставропілля, і батько в нього козак. Козаки, як ми знаємо, справжні себе руськими не вважали, а мати в нього українка Марія Гопкало. Ну, тобто, щось там є, якісь українські гени, тому він плюнув на цю стабільність і почав цю перебудову робити. Так звану перестрілку чи перестройку, але щось він зрушив з місця. Так і цей Навальний, він десь там, може, і не розуміє, але в підсвідомості його місія – це зруйнувати оцю Російську Федерацію. Тобто, чого вони там усі так зубами вчепилися і тримаються за ту стабільність? От дайте їм стабільність, стабільність, стабільність. Тому що тільки в них відбудуться якісь реформи, як зразу вони, це в них летить шкереберть. Ця стабільність приводить до руйнації. Тому вони так тримаються за неї. А Навальний, він що? Він може закрутити якусь таку перестройку чи перебудову, чи як там можна це сказати. Але щось він може замутити там. І я ж повторюю, що Україні це піде на користь. Нехай собі там, як кажуть, будуть у них якісь зміни. Ну, знаєте, ще китайські мудреці казали, що не дай Бог вам жити під час якихось змін чи якихось реформ. А взагалі, любі реформи, ті, що вони навіть спрямовані на покращення, завжди приводять до тимчасової просадки, до тимчасового якогось занепаду, тому що руйнується стара система, а нова ще не встигає набирати обертів. Тому можливі отакі падіння економіки, рівня життя. Ну, а для росіян це, звичайно, буде такою невеличкою катастрофою, адже якщо вже рюзгамування, не буде за що випити, нехай я навіть уже за закуску не кажу, він може занюхати таку рукавом. Ось, але якщо вже не буде випити, то тут почнуться бунти. Звичайно, вони переп'ють перед цим усе. І боярку, і стекломой. Але ж закінчиться і це нарешті. І що тоді робить? Самогон – це довго чекати, процес довгий. Поки брага виграється, поки перегонка. Це все триває дуже довго, а рюзгому чоловіку треба зразу налити і випити. Тому вони і любили пити брашку. Брашку заколотять та й п'ють собі, щоб не морочиться. Так що, таким чином ми можемо сприйняти цього Навального. Взагалі, знаєте, що Україна і українці давали завжди поштовхи там оцим революціям. Візьмемо хоча б 905 рік і згадаємо Попа Гопона, який вивів громаду Санкт-Петербургу на Хрестний хід. І там відбулося так зване Кроваве Воскресіння, де дуже багато людей було вбито. І, власне, тоді і почалася революція 905 року. Мені розповідали про цю революцію. У мене в революції 905 року брали участь
мій прадід, це моєї бабусі батько, він робив у Запоріжжі на залізниці. Олександрівськ тоді був великим вузловим таким шматком дороги, станцією такою вузловою. І там були оці залізничні майстерні. Ну, тоді, звичайно, були паровози, там все. Він там працював. Так ось тоді, в 1905 році, це була перша революція. Ну, а тоді, якщо візьмемо революцію 2017 року, звичайно, там багато українців приклали свої зусилля до її здійснення. Ну, звичайно, там і всі керівники євреї були, але вони теж були походженням звідси, з України. А саме Лейба Бронштейн, він же Лев Троцький, родом, як ми знаємо, тут з Кропивницького. І батько його був з Кропивницького, батько його тримав там млини у тому, Єлисаветград він називався. Єлисаветград, тоді він називався Кіровоград, а тепер він Кропивницький. Ось, так що звідси все йде. Оці от революції, він був головою рев, так, рев воєнсовєта, як вони кажуть, революційної військової ради. І, звичайно, відіграв велику роль в цій революції. Так що, отакий Навальний і така його місія. Він навіть буде з якихось інших причин там робити ці зміни в Росії, але приведуть вони до руйнації. Десь воно йому там закладено туди йому у мізки, що він там повинен щось там змінити. Він поза своєю волею оце і буде здійснювати оцю місію. Тому як нам ставитися до Навального? До Навального нам треба ставитися до людини, яка може вчинити в Росії заколот, який буде на користь Україні. Тільки так. І більш ніяк. Отже, панове, це були роздуми з лісу. Я вийшов тут прогулятися. Як бачимо, снігу нема, нічого нема. Так, наче вже і весною пахне. Оці, можливо, уже скоро трава, тут квітки полізуть. Ось, так що вітер південний, 15 градусів тепла. І це, я повторюю, 24 січня. Отака у нас погода. Та ще іначе вже і дощик накрапає, якась мрячка пішла. Мрячка чи мегичка, як вірно буде. Ну, це ми розберемося в іншій нашій передачі. А на сьогодні я не прощаюся з вами, а кажу до побачення. І головне, не втрачати надію. Все буде добре. Усе буде наше, від Сяну до Дону. Це я вам кажу, дідо Лесь. Підписуйтесь на мої канали. До нових цікавих зустрічей. Все буде файно.